Вітаю всіх, хто до нас приєднався. В ефірі телеканалу ЮА Тернопіль новини. У студії Богдана Сарабун. Сьогодні, 8 квітня, завершився опалювальний сезон у Тернополі, повідомив заступник директора комунального підприємства «Тернопільміськтеплокомуненерго» Богдан Миськів. Рішення про припинення теплопостачання житлових будинків, лікувальних закладів, шкіл та дошкільних закладів виконком Тернопільської міськради прийняв 5 квітня. Середня добова температура останні 3 доби була більше 8 градусів тепла. І по правилах, прописаних правилах, ми сьогодні закінчили опалювальний сезон. Він прийшов нормально, ми готувалися до цього опалювального сезону минуле літо. Цього літа ми знову будемо готуватися до наступного сезону. У нас не було перерв теплопостачання, як в інших місцях. Тобто теплоносій постійно подавався до будинків. Цьогоріч опалювальний сезон у Тернополі тривав з 5 листопада 2018 року до 8 квітня 2019. 70 осіб звернулися до Тернопільської міської ради, щоб тимчасово змінити місце голосування або внести себе до списку виборців на виборах президента 21 квітня. Черг немає, працюють у звичному режимі, повідомила начальник відділу ведення Державного реєстру виборців міськради Ірина Бурда. За її словами, перереєстрацію місця голосування у Тернополі розпочали від сьогодні. Детальніше у сюжеті. Це відділ ведення Державного реєстру виборців у Тернопільській міській раді. Прийшов змінити місце голосування 51-річний Валерій Калінніков із Дніпра. Чоловік працює в Тернополі. Мені краще проголосувати тут, щоб не їхати в Дніпро назад. Я вже вдруге змінюю місце голосування, тобто на першому турі голосував тут. І хочу і зараз проголосувати. 25-річна Анастасія Робкалюк працює лікарем інтерном у Шумську, прописана в Тернополі. Прийшла, щоб тимчасово змінити місце голосування. Не буду мати можливості приїхати в Тернопіль 21 квітня. Мені не вдалося, тому що сказали, що треба моя заява, що я дійсно буду 21 квітня в Шумську. Начальник відділу ведення Державного реєстру виборців Ірина Бурда розповіла, які документи потрібно мати, щоб тимчасово змінити місце голосування або внести себе до списку виборців на виборах президента 21 квітня. Постановою Центральної виборчої комісії передбачена тимчасова зміна місця голосування без зміни виборчої адреси. Починаючи з сьогоднішнього дня, можна змінити тимчасове місце голосування без зміни виборчої адреси до 15 квітня включно. Для цього необхідно звернутися в відділ ведення Державного реєстру виборців Тернопільської міської ради листопадова 5, кабінети 42-44, написати заяву і надати копії таких документів, як паспорт і довідка, яка підтверджує зміну місця голосування. Тобто, якщо ви навчаєтеся, ще працюєте в Тернополі, це довідка з місця роботи, місця навчання або довідка з місця проживання. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів, Юрій Багрій. Новини. Вчора під час брифінгу голова Центральної виборчої комісії Тетяна Сліпачук повідомила, що змінити місце голосування у другому турі на виборах президента 21 квітня можна з 7 квітня. У Тернопільській міській раді оформляти заяви розпочали сьогодні, бо вчора не працювала система, повідомила начальник відділу ведення Держреєстру виборців Ірина Бурда. Міська рада – єдине місце в Тернополі, де можна внести себе до списку виборців і тимчасово змінити місце голосування. Майже 1700 осіб звернулися сюди, щоб тимчасово змінити місце голосування під час першого туру виборів президента 31 березня. Змінити місце голосування можна було протягом 3 місяців, повідомила Ірина Бурда. Водій, який сьогодні збив 72-річного двірника на пішохідному переході у Чорткові, був тверезим. Про це нам повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, чоловік не помітив пішохода через яскраве сонячне світло. В автівці з ним була також жінка і дитина. Справу внесли в єдиний реєстр досудових розслідувань за статтею 286 частиною 2 Кримінального кодексу України – порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило потерпілому тілесні ушкодження. Міру покарання визначить суд, каже Сергій Крета. 72-річний травмований зараз в комі в реанімаційному відділенні Чортківської районної лікарні. Про це нам повідомив лікар-невропатолог Сергій Буденькович. Аварія трапилася сьогодні близько 8 години ранку на переході на вулиці Копичинецькій. За словами лікаря швидкої допомоги Богдана Мотюка, на момент приїзду швидкої чоловік був без свідомості. Медики зафіксували в нього забій головного мозку, легень, численні переломи кінцівок і доправили до Чортківської центральної районної лікарні.
У Кракові сьогодні розпочався конгрес місцевого самоврядування. У ньому беруть участь близько 2000 учасників із 40 країн світу. Це політики, представники самоврядування та бізнесу. З Тернопільщини на конгрес поїхали троє представників Тернопільського регіонального відділення Асоціації міст України, міський голова Лановецької об'єднаної територіальної громади Роман Казновецький, міський голова Шумської громади Володимир Плетюк і сільський голова Новосільської громади Ілько Стахурський. Сьогодні відбуваються панельні дискусії. Дискусії на теми фінансів, інновацій, економіки, політики, навколишнього середовища, секторів туризму та сучасної сфери послуг, повідомив виконавчий директор Тернопільського відділення Асоціації міст України Ігор Гірчак. Протягом 2 днів учасники конгресу разом будуть визначати, яким є місто приязне для мешканців, як розвивати туризм в регіонах, як боротися зі смогом та як вести політику щодо літніх людей. Європейський конгрес місцевого самоврядування у Кракові проводять вп'яте. Це платформа для обміну думками, дискусій, зустрічей представників місцевого самоврядування із представниками державних адміністрацій, громадських організацій та бізнесу, повідомив Ігор Гірчак. У ці хвилини тернопільські футболісти змагаються з футбольною командою Полтави на всеукраїнській спартакіаді «Повір у себе». Також сьогодні на спартакіаді волейбольна команда з Тернополя виграла з рахунком 2-0 у команди з Рівного. Змагання «Повір у себе» серед спортсменів з вадами слуху відбуваються в Ужгороді. Сьогодні, у 3-й день, на спартакіаді з волейболу змагаються 6 команд, у футболі – 11, повідомив представник Тернопільського центру «Інваспорт» Сергій Михайлів. Тернопільська команда складається з 7 чоловік дівчат волейбол і 7 чоловік хлопців. Це по футболу. Нагородження зараз тут не буде. Це те, як відбірковий йдуть. По футболу йде 1/8 фіналу, а чвертьфінал і фінал вже буде в Полтаві проводитися. З 15 по 19 квітня. А волейбол це буде на базі молодої гвардії. Проводиться в червні. Тернопільські волейболістки також зіграють о 18-й годині з київською командою. У суботу вони програли від полтавських волейболісток 0-2, у неділю перемогли у 2 іграх з житомирською командою 2-0 та з кіровоградською 2-1. Футболісти в суботу програли киянам 5-6, вчора виграли у запорізької команди 3-0. Спартакіада «Повір у себе» розпочалася у лютому 9 квітня, змагатимуться у плаванні спортсмени з ураженням опорно-рухового апарату, каже Сергій Михайлів. Спартакіаду «Повір у себе» проводять в Україні з 1993 року. У ній беруть участь спортсмени віком від 11 до 15 років. Це вся інформація на цю годину. Більше новин ви можете переглянути на нашій сторінці UA Тернопіль у соцмережі Facebook. Про події дня більше я розповім вам о 19-й годині. Залишайтеся з UA Тернопіль.